Судний день у Вінниці. В місто з'їхались майже 80 представників Феміди на виїзне засідання Ради суддів України. Вона відбувалась у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. Під його стінами з самого ранку зібрались кілька десятків чоловіків з лозунгами «Країні чесні судді» та «Виконай закон про люстрацію». Мітингували мовчки, а в цей час в приміщенні суду учасники засідання Ради очікували на його початок. У порядку денному, окрім питання судочинства, і суто побутові. Зокрема, як забезпечити Феміду належними службовими приміщеннями. На це в 2014-му Державна судова адміністрація сподівалась отримати майже 2 мільярди гривень. Але фінансування кап видатків міністерство заблокувало через бюджетні проблеми. Відповідь міністра фінансів: спасайтесь як може, у вас є спеціальний фонд державного бюджету, є якісь маленькі можливості, і ми за рахунок цих маленьких можливостей спасаємося в цьому році за рахунок спеціального фонду державного бюджету України. Вінницький апеляційний адмінсуд навіть за такої скрути не в найгіршій ситуації. Савой йому, правда, не відремонтують, а от питання про передачу ще 2 поверхів у нинішній будівлі практично вирішені. Сьомий поверх вже переданий в державне управління, є відповідне рішення уряду, є акт прийому передачі цього приміщення. Ну, а якщо в даному випадку це 8-й поверх, на сьогоднішній день, поки це приміщення не наше, воно знаходиться в нас в оренді. Я думаю, що найближчим часом нам вдасться забрати і останній 8-й поверх, і таким чином вся ця адміністративна будівля буде належати судовій гілці влади. А от Вінницький господарський суд до кінця року має шанс змінити прописку. Сьогодні він ютиться на одному з поверхів в книжці. Та як запевнив начальник Державної судової адміністрації, питання про переїзд у окрему будівлю вже вирішене. Вадим Панатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».